Привіт вам усім, мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. Сьогодні у нас новий макіяж в фіолетових тонах, романтичний і ніжний. Якщо ви ще не підписані на цей канал, підписуйтесь і поїхали. Пробничок ось такий Yves Saint Laurent. Це пробник праймера і він насправді дуже прикольний. Я його вперше спробувала, лягає дуже таким тонким шаром, має гарний запах, він вирівнює саме шкіру для того, щоб макіяж був більш рівнішим. Далі оцим засобом вирівнюю, висвітлюю зону під очима. Це Мілані. Якщо ви ще не знайомі з цим продуктом, то можете познайомитись. Він має кофеїн в складі, вітамін С, все, що допомагає шкірі тонізуватися. І також має такі рожевий кольор, який витісняє більше синій колір під очима, а також мікрочастинки, які відбивають світло і таким чином висвітляють шкіру під очима. Ось такий кушон. Це недавня моя така спроба. Тобто я зовсім недавно до цього прийшла, хоча знаю, що багато людей вже дуже давно користуються кушонами. Я от тільки почала і, в принципі, мені подобається. Щодо наших прищиків, консилером замалюю. Думаю. У мене це та сама Huda Beauty. Я нарешті знайшла пару для кісточки, для якої я думала її немає. Вона трошки брудненька, ну це теж бронзер, яким я користувалася. Оця кісточка купила дуже давно, я не пам'ятаю для чого, але здається для хайлайтера. І вона абсолютно не підходила, вона якась жорстка була, вона ну, зовсім не підходила. І я не могла знайти продукт, з яким би вона гарно працювала. Взагалі, мені здається, що нема такого поганого кісточка, просто треба знайти правильний продукт для неї. І дуже випадково я під оцей бронзер спробувала цю кісточку, і буквально от одного такого нанесення вистачає на все обличчя. Вони знайшли один одного. Залишки можна отак на цю лінію. Скули. Це теж скула. Не знаю. Улюблений стік Барієм. Можна використовувати як тіні, як помаду, як рум'яна, як що хочеш. Оцей колір візьмемо, він такий ніби як темний, але насправді він такий фіолетовий трохи. І якраз нам він має гарно підійти до сьогоднішнього макіяжу. Ось такий фіолетовий трошки. Я беру теж небагато. Навіть його і не видно, можна ще трошки додати. Я візьму коричневий олівець, будь-який. Бажано, звичайно, у мене є ще ось такий коричневий. Бажано, звичайно, той, який буде водостійкий. І робимо таку, можна не дуже старатися, стрілочку, але робимо її по всьому периметру ока. З відкритими очима, щоб ви могли бачити форму, яку створюєте. Типу таку зробили трошечки форму. Далі беремо кісточку, ось такий. І наношу ось сюди куточок, так тим самим трохи розблендовуючи олівець. Thank you.
далі візьмемо ще таку маленьку кісточку, от з кожу виберу, і от трохи оцю лінію домалювати до кутика, зробити її рівною, бачите? Домалювали, дотягнули, і тепер у нас тоненька така смужечка до кутика. Є фіолетові тіні з блискітками. І отакими притискаючими. Отак гарненько наносимо на всю площину. Залишки нанести на нижню повіку, отут внутрішнього кутика. Та кісточка, де у нас залишки коричневих, можна набрати ще трошки коричневих і провести по нижній повіці, по зовнішньому, ближче до зовнішнього кутика. Хайлайтер. В мене також від Мілані. Нанесу його от під брову, над бровою. Максимально профарбовуємо оцей, якби вії ближче до зовнішнього кутика. Просто беру натуральний коричневий олівець, це Бел. Він теж має безпечний склад і дуже недорогу ціну. Маленькою кісточкою можна її ще так розташувати. Боже, а ось такий нюдовий блиск. Я його називаю, це як нюдова помада, тільки блиск. Дуже гарний, дуже приємний. І закріпимо все пудрою. Ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов. Пишіть в коментарях, вийшло чи ні. Мені такий макіяж сподобався. Надіюсь, вам було цікаво фарбуватися разом зі мною. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити дзвіночки, лайки. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!